Щодня десятки людей переходять перехрестя Запорізького шосе та вулиці Шинної. Діляться, долати його було вкрай незручно, особливо літнім людям. Зеленого сигналу світлофора вистачало тільки на півшляху. Пожилим людям плохо було. Потому что светофор короткий, до середины доходит человек, дальше бежать приходится. Наразі світлофор ремонтують. Він не знав ремонту 15 років. Обладнання зношене, яким світлом горить вдень, практично непомітно. Ми зробили платформу нашу, забили нашу сваю під світофор, тобто залили бетон, там металоконструкція закріплена, випустили анкера, на них закріпили нашу підготовлену стойку з ящиком, з усіми проводами, тобто з розводками. І далі, такими темпами далі будемо працювати. Облаштування світлофора мають завершити до кінця травня. Після виконання капітального ремонту тут будуть встановлені нові світодіодні світофори, транспортні і пішохідні, встановлені нові оцинковані опори в кількості 9 штук, буде обустроєна тротуарна частина, будуть встановлені LED-світильники для освітлення зон пішохідного переходу в нічне час. А от на перехресті набережної Перемоги та бульвару Слави монтують світлофорний об'єкт з нуля. Жителі міста нарікали на його відсутність, адже неподалік – зелена зона, де люблять гуляти городяни. Тут проходять, тут на косу з дітьми гулять, і старики проходять. Треба перейти дорогу, з усіх сторон літять. Транспорт, звісно, потрібен світофор. Ісходя із обращення жителів нашого міста, із розуміння необхідності, що тут великий транспортний поток, тут є виїзд общественного транспорту з бульвара Слави, є необхідність у будівництві світофорного об'єкта. Роботи тривають. Встановлять два види світлофорів – для автомобілів та пішоходів. Острівець безпеки посеред дороги уже на фініші. У 2020-му у Дніпрі капітально відремонтують до 80 світлофорів, а також зроблять з нуля зо три десятки. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».